for the Тайванський лікар-фізіотерапевт Юнг Йон Чі робить спеціальний масаж пацієнту, який проходить реабілітацію у Скалицькій лікарні. Травма спинного мозку після операції 3 роки назад робили операцію. Важко, руку, ноги не слухаються, м'язи атрофуються. Юнг Йон Чі каже, в Україні він вперше. Ми вважаємо, що вашій країні потрібна допомога, тому що зараз ви змушені боротися з Росією. Тому ми приїхали вам допомогти. Юнг Йон Чі разом зі своїми колегами з Північноамериканської та Тайванської медичної асоціації приїхали сюди на 10 днів, щоб поділитися досвідом з українськими лікарями, зокрема і в напрямку реабілітації. Ви дуже відважні. Ми маємо підтримати вас. Ваша ситуація схожа на ситуацію в Тайвані, коли завжди поряд є великий сусід, який хоче захопити вас. Для Тайваню це Китай. А Україна захищається від Росії. Тому ми хочемо вас підтримати. Ми зворушені відвагою ваших людей в цій боротьбі. У Скалицькій лікарні вони працюють другий день, розповів лікар фізично-реабілітаційної медицини Петро Корінь. В них по одному відновлюють людей, в нас по другому, але плюс-мінус термінологія і методики деякі похожі між собою. Ну, принцип роботи той самий, але деякі нюанси є. Ми якраз зараз цей напрямок розвиваємо, більш удосконалюємо, щоб надалі мати надію на післявоєнний стан, коли війна закінчиться, щоб ми могли приймати чим більше самих воїнів, які воювали, і надавати більш кваліфіковану і швидку реабілітаційну допомогу. І це війна само собою. Ну, люба людина, яка потребує реабілітаційної допомоги, може сюди прийти і отримати її. Також тайванські лікарі прочитали лекцію українським колегам, каже директор Скалицької лікарні Сергій Близнюк. У нас працювало 5 пар лікарів, тобто ми налагодили так роботу, що працює лікар-іноземець, наш український лікар і безпосередньо перекладач. Це лікар-отоларинголог, терапевт, пульмонолог, 2 фізичних терапевта і безпосередньо фармацевти. Асоціацію ми співпрацюємо вже з початку повномасштабного вторгнення. Насправді вони нас сильно підтримують як наших лікарів, так і нашу лікарню. Візит лікарів у Скалицьку лікарню реалізували завдяки співпраці Північноамериканської Тайванської медичної асоціації та Християнської медичної асоціації України, каже її директорка Регіна Майстрова. Християнська медична асоціація України – це така всеукраїнська організація для того, щоб об'єднувалися християни медики між собою. У нас досить багато спонсорів, партнерів є за кордоном, і вони готові приїжджати в Україну і тут разом з нами працювати, навчати, обмінюватися досвідом. Вже неодноразово до нас лікарі з Тайваню і Америки приїжджають сюди. Група наразі з 14 людей, одна група знаходиться хірургів в Рівному, і тут переважна більшість терапевтичний профіль. Доктор медичних наук, анестезіолог Саймон Лі каже, квитки до України лікарі купували за власні кошти. Це наша північноамериканська тайванська медична асоціація, і на нашому рахунку вже близько 24 поїздок. Моя особисто – це 17-та поїздка. Зазвичай ми їздимо в Центральну Америку. Це перша поїздка медичної місії в Європу. Ми будемо робити все, що необхідне для того, щоб покращити стан здоров'я українців. Тому що ми лікарі, ми не солдати. Ми використовуємо свої знання як свою зброю. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.